Вже традиційно в День Святого Миколая відбувається відкриття новорічно-різдвяних свят «Зима у Калуші». Одним із яскравих моментів цього дійства є засвідчення різнобарвними вогниками головної новорічної ялинки. Розпочався святковий захід привітального слова мера міста Ігоря Матвійчука. Починає святкування, є найбільш очікуваним святом в нашому місті. Адже це таке свято малечі і добра, свято нашого дитинства. Нехай Новий рік принесе нам мир, злагоду на нашу українську землю і кожне серце. Нехай різдвяні свята принесуть достаток і добро до наших осель. Відтак підушні оплески та радісний сміх дітвори засяяла 18-метрова новорічна красуня ялинка, яка приїхала до Калуша з Ценжева Тисминицького району. На відкриття прийшло багато місцевих жителів, особливо молоді та дітей. Брали участь у різноманітних конкурсах, забавах. А за свої добрі справи та вчинки від Святого Миколая малеча змогла ще й отримати солодкі подарунки. Разом із мистецькими колективами міста калушани співали, танцювали і просто забавлялися, радіючи чудовому дню Святого Миколая та прийдеш новорічно-різдвяним святам. Смакували м'ясними шедеврами, солодкими напоями та тістечками. Звичайно, найбільше радості подарувала всім присутнім новорічна ялинка міста. Проте усіх заполонив і янгол із сурмою. Також барвистості новорічному дійству додавали прикрашені на площі нові ілюмінації – сніжинки, комети та святковий напис.